Призначена Росією так звана влада окупованого Криму заборонила піднімати кримсько-татарський стяг на лінійках у школах. Про таке повідомили громадські організації «Кримсос». За інформацією активістів, у школах також заборонили планувати певні заходи. Наприклад, до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Ми нагадаємо, цей день відзначається 18 травня. Напередодні пам'ятних дат у школах працюватиме спеціальна комісія. А планування таких заходів – розглядатиметься як підготовка провокацій. Про таке кажуть в організації. До ефіру долучимо Дениса Чистікова, заступника постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим. Пане Денисе, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ось прочитали, що кримсько-татарський стяг не можна тепер піднімати на лінійках у школах. Скажіть, а чи багато шкіл в тимчасово окупованому Криму до сьогоднішнього дня піднімали кримсько-татарський прапор? Ну, там слід відзначити, що вони взагалі бояться національних і будь-яких подій, які пов'язані з кримсько-татарським народом і з корінними народами. Вони для демонстрації проводили певні заходи, але вони контролювалися. На даний час щодо підняття вони казали, що і взагалі заходів, що, які пов'язані з кримсько-татарським народом, вони кажуть, що вони повинні погодитися з певною комісією після її погодження тільки тоді. Тобто самостійно ініціювати вказані заходи вже є неможливим. Разом з тим, взагалі в навчальному процесі вони активно в останній час вносять певні корективи, оскільки вони бачать, що основним із елементів спротиву, проукраїнського спротиву в Криму є саме молодь і діти. Зокрема, навіть за останні події є неповнолітні, які долучаються до руху спротиву і вживають заходи. Подальшому є факти їх затримання, притягають до відповідальності батьків, але саме діти є тими, хто є зараз активно приймають участь в проукраїнському русі. Тому вони зараз і вводять також в школах з 1 вересня. Це військову підготовку обов'язкову, яку повинен пройти кожен. Крім того, вводять заступника директора з виховної роботи, яка також направлена на те, щоб виявляти будь-які дії, які пов'язані, дискредитують Росію або пов'язані з проукраїнськими рухами на території тимчасово окупованого Криму. Пане Денисе, якщо подивитися в цілому на те, що роблять окупанти на анексованому, на території анексованого півострова, як на мене, головна мета – це позбавити кримських татар голосу і зробити все можливе для того, щоб їх витіснити з півострову. Як протистояти цьому тиску? Що зараз зможуть робити люди, які перебувають там, в Криму? Чи є в них хоча б мінімальний шанс протистояти ворогу? Ми ж розуміємо, що це дуже небезпечно, ризиковано для них. Ну, слід зазначити, це історично, коли Російська Федерація боїться кримських татар, це пов'язано, вже було дві депортації, зараз можна вважати, є минулої осені розпочата умови до третьої депортації, коли мобілізація і основний акцент, незаконної мобілізації, і основний акцент був зроблений на кримських татар, коли велика кількість і більша кількість повісток була поширена саме в місцях компактного їхнього проживання. Крім того, систематично ходять представники спецслужб і правоохоронних органів по місцях компактного, попереджаючи, що вони не мають права збиратися разом і обговорити, ну, в місцях зробити масові скупчення. Зокрема, для демонстрації того, що вони не просто про це говорять, були недавно затримання і адмінарешти, і адмінштрафи до кримських представників кримських татар, які вийшли на підтримку своїх співвітчизників, які зараз засуджені, і була апеляційна скарга в так званому суді Криму, і їх також не дозволили збиратися, а тих, хто зібралися, їх затримали. Тому це масові заходи. Крім того, з весни цього року активно затримуються представники кримських татар на території тимчасово окупованого Криму. Після бавовни, вибухів, їх намагаються нав'язати, зізнатись вказані інформації. Саме через те, що представники кримсько-татарського народу тримаються спільно і надають розголос з вказаним фактам, вказано, в подальшому їх все ж таки через декілька діб звільняють, і вони розповідають про факти саме психологічного і фізичного тиску на них. Тому в даній ситуації, на жаль, ми можемо лише, треба фіксувати, доносити цю інформацію міжнародній спільноті і не давати, щоб ця вказана інформація не була невідома, ну, не залишалася всередині родини. Про це говорять і самі представники кримсько-татарського руху, оскільки саме резонанс і надання розголосу хоч трошки стримує представників окупаційної адміністрації. Разом з тим, на жаль, жодна міжнародна організація і правозахисний рух на даний час не має доступу, щоб здійснити хоч мінімальний моніторинг і зафіксувати ті порушення прав людини, які відбуваються
на території тимчасово окупованого Криму. Ця ситуація фіксується з самого початку тимчасової окупації, тобто з 2014 року, і вона лише ускладнюється. Разом з тим, представники кримсько-татарського народу, саме завдячуючи того, що вони тримаються разом і намагаються поширити цю інформацію, залучати міжнародну спільноту для висвітлення цих подій, їм вдається ще триматися, але з кожним часом це стає все складніше. На даний час зі 180 політичних в'язнів, які були затримані в тимчасово окупованому Криму після 2014 року, 117 є представниками саме кримсько-татарського народу. Пане Денисе, ще таке питання. Якщо людині, представнику кримсько-татарської громади, доведеться залишати півострів, як це можна зараз зробити? Раніше це можна було через Херсонщину. У який спосіб можна виїхати з Криму? Ну, тут слід відзначити декілька факторів. По-перше, що чоловікам зараз взагалі складно залишити, оскільки в зв'язку з мобілізаційними приписами залишення території Російської Федерації громадянам Росії, а на жаль, мешканців тимчасово окупованого Криму Російська Федерація вважає своїми громадянами, їм взагалі заборонено залишати територію. Можуть залишати родини з дітьми. В зазначеному процесі тут є треба необхідно, щоб не розголошувати більш детальну інформацію, не зашкодити. Треба звертатися як в представництво, так і Міністерство реінтеграції. При Міністерстві реінтеграції створено координаційний штаб, до якого входять всі представники центральних органів виконавчої влади, а також представництво, які координують вказану діяльність і саме щодо допомоги, у тому числі виїзду мешканців тимчасово окупованого Криму, а також мешканців з тимчасово окупованих територій Херсонської, Запорізької областей, які виїздять через тимчасово окупований Крим, і їх повернення на контрольовану частину України. Пане Денисе, одночасно або ж там паралельно з переслідуванням кримських татар, українців, чи продовжується процес заселення тимчасово окупованого півострова росіянами, власне? Ну, тут слід відзначити, що з моменту тимчасової окупації 2014 року їх було, вони завезли на рівні чиновників і родин, військовослужбовців, від 500, офіційної статистики немає, але навіть вони підтверджують біля 500 тисяч, але експерти нараховують до 800 тисяч громадян Росії були в'їхали на територію. Разом з тим, після повномасштабного вторгнення вказана тенденція набуває зворотньої динаміки, зокрема, чиновники вивезли свої родини, російські чиновники, також колаборанти намагаються вивозити свої родини. І зараз під свідченням того є факти і про закриття бізнесу, який був на території Криму і був спрямований саме на вказану категорію людей, оскільки відсутня аудиторія, яким вони надавали послугу. Крім того, зросла саме попит на нерухомість на території Краснодарського краю та Ростовської області. Активно зараз проводиться реклама агентств нерухомості вказаних російських регіонів саме на території тимчасово окупованого Криму, що вказує про попит саме на нерухомість серед громадян Росії, а також колаборантів, які проживають на тимчасово окупованому Криму. Пане Денисе, я у вас питала про те, як виїхати українцям, якщо вони мають це зробити. А росіяни, які зараз проживають в нашому Криму, чи залишають вони півострів? Є у вас така інформація, статистика певна? Ну, дивіться, цю статистику, вона умовно була до осені минулого року, потім почалися публічне оголошення, і в тому числі українських ЗМІ цієї інформації набуло резонансу, і певний негативний ефект побачили російська окупаційна адміністрація. Вони почали припинили її розголошення. Разом з тим відмічається негативна динаміка в річних звітах і в місті Севастополі, і в тимчасово окупованому Криму. Тобто відбувається відтік. Крім того, останні тижні після бавовни, як на Кримському мосту, а також бавовни на Чангарському мосту і біля міста Генічеська, зараз вони публікують, офіційно публікують дані щодо кількості транспортних засобів, які очікують біля Кримського мосту. Там через кожні дві години. І ця статистика вказує про те, що велика кількість скупчення автомобілів є в бік Російської Федерації. Разом з тим, черги в бік тимчасово окупованого Криму на даний час взагалі не фіксуються. Чи означає це, що спекотний період в Криму завершився? І взагалі, чи було літо? Наскільки воно було прибутковим для окупантів цьогоріч? Ну, тут слід відзначити декілька факторів. По-перше, що окупанти зрозуміли, що сезону в них не буде, якщо вони туди не втрутяться. Для певного заспокоєння рекреаційної сфери вони активно залучали бюджетні кошти з федерального бюджету. Але саме слід зазначити, це федеральні кошти на державні та республіканські підприємства санаторні.
Разом з тим малий бізнес не отримував взагалі коштів. Також вони активно залучали для відпочинку соціально незахищені верстви населення. Це учасники СВО для їх реабілітації, родини учасників СВО, родини загиблих учасників СВО. Тобто це люди, які не мають фактично власних коштів, вони мають безкоштовний відпочинок. Тобто кошти вони відпочивали, але не витрачали кошти і не саме для іншого бізнесу, який є супутнім тимчасово окупованому Криму. У зв'язку з цим підприємці, малий бізнес і середній, зараз велике невдоволення, в тому числі і проросійська частина бізнесу, яка підтримувала тимчасову окупацію, зараз активно виступає проти Російської Федерації. Зокрема, є відео, публікується в телеграм-каналах, як вони публічно виступають проти Російської Федерації. І за що їх притягають до адміністративної відповідальності за дискредитацію російської армії. І саме таких фактів останній місяць значно зросло, що вказує також про те, що сезон не вдалий не тільки для Російської Федерації, але й для тих, хто підтримував Росію під час їхнього входження в 2014 році. Пане Денисе, не за горами 23 серпня, нагадаю, день проведення саміту «Кримська платформа». Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь новини щодо підготовки саміту там стосовно кількості учасників, стосовно рівня представництва? Ну, слід відзначити, що це є урядовий саміт. 23-го буде урядовий саміт. І він буде представляти голови держав, президенти, а також прем'єр-міністри іноземних держав. На даний час офісом президента від президента України розіслано понад 100 запрошень іноземним гостям. Маємо надію, що взагалі кожного кримської платформи кількість учасників зростає. Маємо надію, що в цьому році також їх кількість зросте. Крім того, слід зазначити, що крім привернення уваги до тимчасово окупованого Криму, в цьому році також будуть вже обговоритись питання реінтеграції, відновлення тимчасово окупованого Криму, бачення України, а також можливе залучення іноземних учасників до вказаного процесу. Тобто Україна вже демонструє подальші кроки, демонструється готовність України до відновлення Криму після його звільнення. Пане Денисе, ну і ще останнє, так, мабуть, питання. Свого часу багато говорили про формування кадрового резерву, так? Ми бачимо, що в липні вже стартував процес створення резерву працівників держорганів для роботи на деокупованих територіях. Якось, як справи з сегментом кримської автономії? Слід відзначити, що кадровий резерв, анкети подаються, при тому числі це інтерес є, навіть виходячи зі звернень, інтерес є і мешканців тимчасово окупованого Криму. Вони також подаються туди, які мають певні кваліфікаційні можливості. Кількість вже сягнула там понад 2000 осіб. При цьому там вони вказують, в якому регіоні вони хочуть тимчасово окуповані території після їх звільнення хочуть приймати участь. І саме 80% анкет, які подані, вони мають намір саме відбудовувати тимчасово окупований Крим. Ми дякуємо вам, пане Денисе, за те, що ви були з нами на зв'язку, і подумки ми перенеслися на наш любий півострів, який, сподіваємось, найближчим часом повернеться до України. Нагадаємо, це був Денис Чистіков, заступник постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим.